Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. Заплановане на сьогодні примусове виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами представника інтересів цього закладу Івана Парубія, рішенням суду не врегульовано питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщень аптеки. Тому аптека не може самостійно передати приміщення будь-кому, у тому числі і державним виконавцям. Бо це суперечить закону. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Суд видав припис зобов'язати аптеку передати приміщення. Аптека готова передати приміщення усе разом, але в даній аптеці є вбудовані спеціальні приміщення з метою збереження лікарських речовин, які відносяться до наркотичних засобів та прекурсорів. А це питання регулюється спеціальним законодавством. Тому без звільнення аптеки від цих речовин передати приміщення неможливо. На даний момент є офіційна відповідь Нацполіції про те, що на території даної медичної установи зберігаються речові докази наркотичного характеру. Для їхнього вилучення єдиним поводом, тобто ми на даний момент не можемо виселити цю аптеку, є відповідь офіційна, ми її можемо надати. Виселити цю аптеку не є можливим по тій причині, що ці речові докази поліція не знає, куди передати на зберігання. Так, сертифікованих установ в Тернополі немає. Єдиним шляхом для їхнього вилучення – це там якесь часткове позбавлення ліцензії або делегування іншим. Тому на даний момент складається акт про те, що це неможливо. І, в принципі, все. Тут більше нема що коментувати. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення в приватне орендування. 6 лютого Тернопільська державна комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Окрім 78-ї аптеки в Тернополі є ще дві комунальні аптеки номер 168 та 126, які забезпечують соціальними пакетами. Зараз у реанімаційному відділенні Борщівської районної лікарні знаходяться жінка і чоловік, які були травмовані вчора під час сварки. Тоді чоловік наніс дружині близько 20 ударів в живіт, грудну клітку, передпліччя і проникаючий удар в селезінку. Приблизно стільки ж разів він вдарив ножем із себе, повідомив начальник Борщівського відділення Нацполіції Андрій Свинарчук. За його словами, про це о 18:30 поліцію повідомила сестра травмованої. Вона сказала, раніше чоловік бив дружину, її з травмами уже госпіталізовували до лікарні, а щодо чоловіка правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Тоді притягнути його до відповідальності поліцейські не змогли, бо після побиття дружини він виїхав за кордон. А днями чоловік повернувся і дізнався, що дружина з трьома дітьми переїхала від нього жити до батьків. Тоді й пішов з'ясовувати стосунки. Коли жінка відмовилася з ним розмовляти, він приклав до її горла ніж і повів у невідомому напрямку. Правоохоронці, які приїхали на виклик, на місці події почали шукати подружжя, коли знайшли, травмована була з ножовими пораненнями. Чоловіка поліцейські також впіймали. Як повідомила нам старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вивчук, сталося це у селі Шишківці. На місце виїжджали дві бригади швидкої. За словами Марії Вовчук, чоловікові 25 років, жінці 24. 54-річного батька травмованої із серцевим нападом також госпіталізували до Борщівської районної лікарні. І ми зараз намагаємося додзвонитися до лікарів Борщівської районної лікарні, щоб дізнатися, в якому зараз стані травмовані. Наступне слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак до Тернопільської міськради, відділу Держархбудконтролю Тернопільської міськради. Третя сторона – комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» про скасування декларації на початок будівельних робіт котельні на торфі по вулиці Київська, 3С, відбудеться 18 квітня о 14:30. Рішення оголосила суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомира Сливка сьогодні під час підготовчого засідання у справі, яке розпочало о 10:30. Оскільки дійсно судом проведено всі необхідні підготовчі дії щодо характеру правовідносин, визначено позицію сторони позивача,
сторони відповідача, виходячи з вимог статті 183 Кодексу адміністративного судочинства України, зі згоди всіх учасників судового розгляду, суд постановляє ухвалу, яка вноситься в протокол судового засідання про те, щоб закрити підготовче судове засідання у справі, в адміністративній справі з розгляду позовної заяви Мамчак Юлії Миколаївни до Тернопільської міської ради відділу Державного архітектурного будівельного контролю Тернопільської міської ради, третя особа комунальне підприємство теплових мереж Тернопільської міської ради «Тернопільміськтеплокомуненерго» про скасування реєстрації декларації про початок виконання будівельних робіт, закрити підготовче судове засідання та призначити вказану адміністративну справу до судового розгляду по суті. Суддя Любомира Сливка задовольнила клопотання позивачки Юлії Мамчак про залучення до матеріалів справи додаткового доказу відповіді з Інституту громадського здоров'я імені Марзоєва. У центрі Чорткова під землею знайшли кімнату. Як повідомив сьогодні начальник Чортківського водоканалу Віктор Гордієнко, вчора працівники, ремонтувавши прорив каналізації на вулиці Ринок, помітили, що поруч провалилася земля. Залізти туди не змогли. Сфотографували приміщення за допомогою палки для селфі. Це знімки, які зробили комунальники. Всередині два старих ліжка із ковдрами і також є металеві ящики. Детальніше телефоном із Черткова розповість Віктор Гордієнко. Там живе власник, це є перед його будинком. Якраз перед його гаражом часто просідала бруківка. Потім звернувся до нас, бо він там розкопав, бачив, що там перелом каналізації. Ми приїхали, подивилися, розкопали далі. І от якраз тоді, коли ми розкопували, ми побачили, там великі камні були, і побачили якраз оце таке провалля, куди воно то все сипалось, це земля. От. Ну, хоча з його слів він про це знав. Тобто він знав, що там колись там йому говорили, що там був будинок і це був підвал. І той підвал не засипали. Ми намагатимемося зв'язатися з власником будинку, біля якого знайшли кімнату під землею. Детальніше повідомимо у наступному випуску новин о 17-й годині. І дивіться про це на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. В управлінні з питань цивільного захисту населення сьогодні розпочали службове розслідування. Виявляють причини і джерело фейкового повідомлення про радіаційну небезпеку, яке прозвучало 17 лютого в неділю по проводовому радіо, повідомив заступник начальника управління Ігор Любий. Для цього створили робочу групу. До робочої групи залучені представники управління, заступник, начальник відділу зв'язку, також представники Служби безпеки України і представник фірми-виробника Дніпропетровської фірми НПО «Озон». Проводиться технічна перевірка пристроїв, які використовуються в системі оповіщення, для встановлення місця, з якого був санкціонований запуск даної системи. За результатами нашої діяльності буде складена службова записка, яка подана голові обласної державної адміністрації. Пульт нової системи оповіщення, який знаходиться в управлінні з питань цивільного захисту населення, в неділю був вимкнений. Це з'ясувала робоча група під час першої години службового розслідування. Тому до нього не підключалися. Тестуватимуть інші пульти цієї системи, повідомив інженер науково-виробничого підприємства «Озон-С» Олександр Літуринський. Він сьогодні приїхав із Дніпра, щоб взяти участь у службовому розслідуванні. Зараз перевіряємо обладнання. З'ясовуємо, звідки саме була подана команда на запуск оповіщення. Збій виключено, це тільки втручання, бо пристрої працюють таким чином, що навіть якщо він виходить з ладу, він просто вимикається, не перериваючи ефіру. Навіть якщо випадково підключились до системи, треба знати протокол, своєрідний протокол на надання команди запуску. Навіть я його не знаю, це знає тільки наш програміст. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині, а також переглядайте наші новини у Ютубі і на сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре!